У святкування католицького Різдва цьогоріч внесла корективи пандемія. В Ватикані папа Франциск розпочав месу раніше звичайного через те, що в Італії комендантська година. Базиліка святого Петра, де проходила служба, була майже порожня, а в собор допустили не більше сотні вірян. Понтифік зачитав послання граду і миру, цьогоріч не виходячи на балкон. Площа також була незвично порожньою. В Італії загальнонаціональний карантин. Тож мільйони вірян по всьому світу слухали промову онлайн або по радіо. Господь Бог приходить до світу як син, щоб зробити нас синами Божими. Яка дивина! Сьогодні Бог об'являється в чудесний спосіб, щоб сказати кожному із нас: «Ти є чудом». В українських храмах, зокрема у Дніпровському костелі Святого Йосипа, у день Різдва служили 4 меси, щоб уникнути скупчення вірян. З огляду на здоров'я і безпеку людей, воно є потрібне, і цих всіх вказівок, правил потрібно дотримуватися, і ми це робимо. Збільшили кількість служб Божих, і в даний момент ми правимо, наприклад, в суботу ввечері 2 нічні, і сьогодні в нас також є 4 служби Божі, а так як наша парафія нараховує 250 приблизно реальних християн-католиків, котрі приходять в кожну неділю, то, безумовно, місця вистачає. Серед прихожан і Едуард. Чоловік православний християнин, але має серед парафіян друзів. Каже, радіє, що вже 3 роки католицьке Різдво – державне свято в Україні. Щоб потішитись разом з ними, відчути радість Різдва. І мені дуже подобається, що зараз їх 2, і для людей є можливість не один раз згадати про щось вічне, а 2. От, тому я тішуся і з цього, на це Різдво, і те, що буде. Найбільше, хто засмутився обмеженням через ковід, це соліст африканського хору при костелі Альберто Сілва. Хлопець каже, щороку для нього і його хору участь у різдвяній месі – заряд натхнення на весь рік. Ну, із-за коронавірусу, к сожалению, ми вже не спіли сьогодні, ні вчорашні. Ну, обычно, когда это большой праздник, у нас вообще есть 2 большой хор. Украинский хор и африканский хор. Слава Богу, здоровье есть. Ну, посмотрим, наверное, следующий год будет лучше, чем этот. Християни західного обряду святкуватимуть Різдво 8 днів – з 25 грудня по 1 січня. Протягом цього часу у католиків та деяких протестантів також прийнято згадувати всіх святих. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».